Freunde, heute sprechen wir über die Wochentage. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дні тижня. Wochentage. Wochentage. Тиждень у німців розпочинається з понеділка і закінчується неділею. Die Wochentage sind der Montag, der Montag, der Dienstag, der Mittwoch, der Donnerstag, der Freitag, der Samstag, der Sonntag, der Samstag und der Sonntag. Є вихідні дні. Німецькою це називається das Wochenende. Das Wochenende. Назви днів тижня у німецькій мові на письмі можуть скорочуватися. Скорочення складається з двох перших літер слова. В кінці часто стоїть крапка. Ви, мабуть, уже знаєте, що всі іменники у німецькій мові пишуться з великої літери і вживаються з артиклем, який показує їхній рід. Наприклад, der – чоловічий рід, die – жіночий рід і das – середній рід. Хто вже вивчає німецьку мову, знає, з артиклями жартувати не можна. Їх потрібно вивчати зразу на пам'ять з іменником. І не варто сподіватися на порівняння з українською мовою, оскільки в нашій мові і у німецькій рід іменника часто не збігається. Наприклад, der Kugelschreiber – ручка, іменник чоловічого роду. Die Woche – тиждень, іменник жіночого роду. Das Buch – книжка, іменник середнього роду. Як ви помітили, усі назви днів тижня є чоловічого роду. Ganz einfach. Дні тижня у німецькій культурі часто позначають назви різних свят і традицій. Наприклад, Rosenmontag – Rosenmontag – останній день карнавалу у Німеччині. Aschermittwoch – Aschermittwoch – перший день Великоднього посту. Gründonnerstag – Gründonnerstag – дослівно «зелений четвер», а це четвер перед Великоднем. Ich wünsche euch einen warmen Tag. Бажаю вам теплого дня. Tschüss!